Олександр Мирний, потом. Пане Юрію, з величезною повагою до вас, я щиро шкодую, що на цьому місці стоїте ви, а не прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк. І, на жаль, ви змушені відповідати за нього, ви робите його роботу. Але для того, щоб був суспільний договір, то треба показати приклад. Ви абсолютно правильно кажете. І вибачте, коли «Свобода» пропонує воєнний податок на олігархів, починаючи з 500 тисяч, 10%, 1 мільйон, 15 доходів, 10 мільйонів, 20 і більше 10, 25, то чомусь Арсеній Петрович і коаліція не хоче підтримати цей закон. А замість цього каже, давайте до 2% піднімемо загальний податок з усіх. Правильно, мабуть, з точки зору Арсенія Петровича, неправильно з точки зору соціальної справедливості. Наступне питання. Вибачте, пане Юрію, я кажу, це питання не до вас, але, сподіваюсь, Арсеній Петрович вголос дасть відповідь на ці запитання. Далі, коли, вибачте, навіть уряд Януковича, дійсно, не Азарова, закладав 25 мільйонів на допомогу дітям з дитячим церебральним паралічем, а наш уряд в цьому бюджеті нуль закладає, то це чи не за рахунок тих, хто не може дати відповідь? Коли ми зараз пропонуємо, вірніше, Арсеній Петрович Яценюк пропонує зробити з фіскальної служби каральний загін, пропонуючи 30%, якщо ти не можеш пояснити свої доходи, то ти маєш 30% заплатити від ціни товару, а я, як людина, 20 років збирав гроші на квартиру, купив квартиру, а тепер фіскал буде приходити і казати мені, поясни, як я поясню, я ці гроші збирав. Але він викличе, згідно вашого запропонованого закону, людину, експерта, який дасть висновок, скільки це коштує, і з точки зору експерта я змушений буду заплатити 30%. Може він визнає, що в мене шкарпетки мільйон доларів коштують, і я заплачу 30%. Чому ми олігархам даємо можливість заплатити 3%? З того, що вони задекларують і не положать на рахунки в банку, а з людей будемо брати 30. Розумієте, є дуже багато... Це неправда. Пане Юрію, це я відповідаю за свої слова, і ви знаєте, про що я кажу. І можуть всі підтвердити депутати. Справа в тому, що ми повинні чесними дійсно бути самим собою. І нам нічого не заважає бути чесними з самим собою. І нічого не заважає укласти цей суспільний договір. Але за однієї умови. Коли ми зразу скажемо, що ми не будемо оберігати дружин міністрів, дружин прем'єрів, дітей всіх депутатів і всіх керівників департаментів і міліцейських структур, прокурорських і так далі, а вони теж будуть відповідати. Бо у нас, вибачте, якась проблема, у нас чиновники не отримують нічого, а члени їхніх сімей отримують мільйони доларів доходів. От чому питання. Давайте дамо відповідь. От з цього почнеться боротьба з корупцією. А коли, вибачте, я закінчу. А коли, вибачте, ми починаємо з порушення закону, тому що міністр має знати українську Олександр мову і бути, Мирний. І мати одне українське громадянство, а ми заплющуємо очі і на те, що міністри не знають української мови і мають подвійне громадянство, то тоді про який суспільний договір ми кажемо? Вибачте, дякую. Дякую.